За минулий тиждень, період з 19 червня по 25 червня на території Львівщини було скоєно 1194 кримінальних правопорушення, які були зареєстровані в органах та підрозділах Національної поліції, і по даних правопорушеннях було вжито заходи по розкриттю, в результаті чого 320 із них було розкрито по гарячих слідах. На жаль, в нашій державі непоодинокими останнім часом є факти загибелі новонароджених дітей через вину їхніх батьків, матерів. Так і у нас на Львівщині минулого тижня був такий випадок, коли жителька Бродівського району вчасно не звернулася до лікарів про народження дитини, внаслідок чого дитина померла, і мати після цього дитину, запакувавши поліетиленовий пакет, кинула у криницю. Працівниками поліції проводилося і відпрацювання по виявленню злочинців, які скоюють майнові злочини. І так, минулого тижня було затримано ще одну групу гастролерів з колишніх держав СНД. Так, було затримано групу квартирних крадіїв, які на сьогоднішній день затримані та заарештовані. Було затримано також групу, в склад якої входили також іноземці, які займалися у нас викраденням з автівок. Вони були затримані на викрадення, правда, грошових коштів у громадянки, однак пізніше слідчо-оперативними заходами було встановлено їхню причетність і до інших злочинів. У нас деколи ми також маємо трагічні випадки. Це ми мали останній випадок у Стрийському районі, коли чоловік прийшов додому в нетверезому стані, наніс тілесні ушкодження, в тому числі ножові поранення своїй дружині, батько його дружини, захищаючи дочку, вдарив його сокирою, після чого також цей правопорушник наніс ножові поранення батькові своєї дружини. На сьогоднішній день усі перебувають у лікарні і вирішується питання щодо притягнення до кримінальної відповідальності цього правопорушника. Впродовж житті має мати місце нехтування наслідки і важкі наслідки через нехтування правилами дорожнього руху. Так, на минулому тижні на автодорозі Львів-Луцьк трапилася дорожньо-транспортна пригода за участю двох автомобілів – «Опеля», легковика та вантажівки «Івеко», внаслідок чого водій вантажівки загинув, а водій «Опеля» був травмований і перебуває у лікарні. В даному випадку було нехтування правилами обгону транспортного засобу, неуважність, а можливо і легковажність. А однак бачимо на сьогоднішній день важкі наслідки – це втрата життя людини. Правоохоронці Львівщини продовжують вживати усі заходи, щоб запобігти кримінальним правопорушенням, іншим правопорушенням і захистити наших громадян від будь-яких небезпек.